Нас витягнули з камер, вдягли мішки на голову, погрузили в автозаки, це зеківські камази, і поїхали ми в якийсь аеропорт. Потім автобуси погрузили, як обично. Руки так. І так сидіти, ну, години-півтори, може, дві ми так сиділи. Потім зайшов представник з української сторони, з нашої, і сказав: хлопці, підніміться, вставайте вже нормально, ви вдома. 21-річний Олександр Нелюб – військовий. Згадує своє звільнення з російського полону. Там він був рік. Нині живе в місті Помічна Новоукраїнського району. З полону військовий повернувся цьогоріч 10 квітня. На цій світлині він на рідній землі з синьо-жовтим прапором. Тоді разом з Олександром в рамках обміну військовополоненими в Україну повернулось 100 захисників. Це фотографія Олександра до полону, це після повернення. Говорить, за рік у російському полоні схуд на 29 кілограмів. До повномасштабного вторгнення Росії підписав контракт з Збройними силами України. Служив у Маріуполі з листопада 2021 року. Там був і 24 лютого, день вторгнення Росії в Україну. Звичайний солдат, але в мене не було підготовки. Допомагав чим міг. Спочатку переносили все, що потрібно, і БК, і просто звичайні койки. Потім вже залучалися в наряди. Після нарядів я поїхав на меншу дистанцію до противника. Стріляли з артилерії, міномети, АГС, а в нас не було ні мінометів, ні артилерії, ну, в нашій групі. І ми виходили на вилазки, отстрелювали артилерію з РПГ, зустрічали піхоту і пригали в бій, так скажемо. Кожен день горіли хати, вони стріляли з градів і просто по мирному населенню. Олександр потрапив у полон у травні 2022-го. Ми пішли, групками розділилися і пішли збирати провізії, БК, все, що знайдемо корисне для нас. Також групка залишилась перенести людей поранених і окружили це місце. Над нами літало багато дронів вже, хоча ми ще не розуміли, де противник. Багато дронів літало і вже бачимо, що танки під'їхали. Каже, три дні пробув у колонії в Оленівці у Донецькій області. Потім перевезли в Росію у Волгоградську область в місто Камишин. Там був у слідчому ізоляторі півроку. Півроку в колонії у місті Ковров Владимирської області. За цей час подзвонити мамі чи дівчині не дали, розповідає, пройшов три допити. Мішок на голову. І потім положили на пол сразу, як тільки завели в кімнату, положили на пол. Руки перед собою випрямлені з пальцями, також випрямлені. В руках, по словам, із ті, що в камері зі мною були, їм давали в руки провода. Мені не дали, але мене одразу вдарили пару разів шокером і сказали, якщо будеш брехати, то це продовжиться. Били віником, били, просто пробивали, так скажемо, прес з ноги, з рук. Після цього, ну, коли я падав і трішки галас був, то вони сказали не кричати. І били головою об плитку кафельну. Коли я впав на четвертий раз, я впав біля двері, то вони оцю рішотку вони закрили і головою. Тобто вони знущались і розважались як могли. Олександр називає це легким допитом. Бійця-мінометника, з яким був у камері, допитували 27 разів. Одного разу протягом 9 годин. Каже, у камері мали товаришів і підтримували один одного. Розповідає, за медичною допомогою намагались не звертатись. Хлопці з пораненнями були, то їх вели, навіть, ну, якщо вони не хотіли. Тобто в них там через кожні два дні в них перев'язка. На перев'язку йдуть, оце їм там наб'ють. І руки, і ноги, і ребра, і все. І зато перев'яжуть. Це російська медицина, так.
Каже, жодної інформації про ситуацію в Україні не знали. Працівники колонії розповідали про захоплення Дніпра, Одеси, Миколаєва і Запоріжжя. Казали, дома вас не чекають і не обміняють. Каже, намагались запам'ятати інформацію про товаришів, аби у разі обміну повідомити рідних. Нині чоловік пройшов реабілітацію, йому видалили пухлину в коліні, яка утворилась після побиття. Каже, має одну мрію. Вигнати цю нечисть. Після лікування планує повернутися на службу в армію. Олена Жекалова, Володимир Волок, Суспільне, новини, Кропивницький.